Дивіться сьогодні у випуску. Перевірили на безбар'єрність. Магістральна Едуарда Фукса. Проінспектували на доступність для людей з інвалідністю та мами з візочками. Город делаем лучше, доступнее для жителей Кривого Рога і для гостей Кривого Рога. Не пали, компостуй. У металургійному районі шукали порушників, які спалюють опале листя. Можу порадити мешканцям Кривого Рогу робити компостні ями або заключати договори з районними виконкомами, щоб вивозили відходи. Вправність, від якої залежить людське життя. У Кривому Розі відбулися обласні змагання рятувальників. Увага! Більше подробиць дізнаєтесь за мить. 8 жовтня, п'ятниця, в ефірі підсумковий випуск новин в студії. Олександр Хрищенко, доброго вечора. За даними статистичного ресурсу World of Matters, станом на 7 жовтня за кількістю нових випадків ковіду Україна посіла 7 місце у світі та 4 серед країн Європи. Крім цього, як повідомляють у МОЗ, за попередні 24 години в Україні інфікувалося ще 16 362 людини. З них 1553 дитини, а також 431 медичний працівник. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в Україні складає понад 2,5 мільйони випадків. За попередню добу до лікарень потрапили 3,5 тисячі українців. При цьому повністю одужали більше 4,5 тисяч пацієнтів. А померли від недуги за добу більше 200 людей. За минулі 24 години у Кривому Розі, за інформацією міського управління охорони здоров'я, виявили 92 нових випадки інфікування. Летальних випадків за добу зафіксовано 6 серед пацієнтів віком від 70 років, у яких коронавірус був обтяжений перебігом хронічних захворювань. Натомість одужали за добу 83 людини. Загалом на сьогодні у нашому місті від коронавірусу лікується 1557 пацієнтів. Більше 500 з них отримують кисень. У інфекційці з підтвердженим діагнозом COVID знаходиться 166 осіб, 140 людей у важкому стані. Загалом по місту 5 пацієнтів підключені до апаратів ШВЛ. 365 хворих на COVID отримують терапію у інших опорних медичних закладах міста. Це 1, 7, 10, 16 та 17 лікарні. На самоізоляції перебуває 588 осіб із коронавірусом під амбулаторним наглядом сімейних лікарів, 1026 ковід-пацієнтів. Замість Разумкова Стефанчук, висуванець владної фракції «Слуга народу» Руслан Стефанчук став новим головою Верховної Ради. За його обрання і відкликання з посади першого віцеспікера на засіданні парламенту 8 жовтня проголосував 261 народний депутат, насамперед представники «Слуги народу». Напередодні депутати висунули 5 кандидатур на посаду спікера Верховної Ради. Пізніше, під час виступів з трибуни про припинення боротьби за крісло голови парламенту, оголосили голова фракції «Голос» Ярослав Железняк і позафракційний депутат Гео Лерос. Відтак, кандидатами залишилися висуванець «Слуги народу» Руслан Стефанчук, а також двоє представників фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко та Яна Зінкевич. Під час рейтингового голосування кандидатуру Стефанчука підтримала переважна більшість нардепів. Прошу голосувати. В той же час за кандидатуру Гончаренка проголосували 44 народних депутати з мінімально необхідних 226. Кандидатуру Зінкевич підтримали 146 парламентарів. Руслана Стефанчука на посаду спікера Верховної Ради висунули представники «Слуг». У серпні 2019-го Руслана Стефанчука обрали першим заступником голови Верховної Ради. До цього він був членом політичної партії «Слуга народу». Вельмишановні колеги, щиро вдячний вам за таку високу довіру. Я постараюся зробити все, щоб виправдати її. Щиро дякую усім. Дякую.
Рух без перешкод для усіх без виключення категорії містян. 8 жовтня під час щотижневої виїзної наради на вулиці Едуарда Фукса, що у Покровському районі, перевірили її безбар'єрність. Представники міської групи з питань поліпшення умов життєдіяльності осіб з інвалідністю та маломобільних городян вказали ряд недоліків, які можуть створювати перешкоди для вільного пересування оновленою вулицею. Відповідно до цього, до проєкту внесуть відповідні зміни та проведуть додаткові роботи вже під час будівництва. Більше про це та які роботи наразі виконані на вулиці Едуарда Фукса дивіться далі. Кут нахилу тротуарів, доступ до під'їздів будинків, паркувальні місця із зручностями для маломобільних категорій населення та можливість користування пандусами громадського транспорту на зупинках. 8 жовтня на щотижневій виїзній нараді щодо капітальної реконструкції магістралі на Едуарда Фукса перевірили її безбар'єрність. Ряд деяких недоліків на вулиці Едуарда Фукса під час зібрання 6 жовтня виявили представники робочої групи, що займається питаннями поліпшення умов життєдіяльності осіб з інвалідністю та маломобільних громадян. Голова цієї групи, депутат міської ради від блоку Вілкула Олександр Пискун, особисто вказав підрядникам та місцевим чиновникам на елементи, що можуть стати перешкодою для людей на візках та інших маломобільних категорій. Я лично показав всі ці недостатки і вже сьогодні будемо составляти протокол. Будет приниматься решение на устранение этих недостатков на этапе строительства. Это будут не переделки, это будут доработки. И это значительно дешевле, и это вообще не требует никаких затрат. А самое главное то, что город делаем лучше, доступнее для жителей Кривого Рога и для гостей Кривого Рога. Хоча, за словами проєктувальників, усе було зроблено відповідно до чинних норм, та до того ж на те є позитивний висновок держекспертизи, вони внесуть певні корективи, а будівельники частково перероблять окремі ділянки. Тож, по завершенні робіт, вулиця Едуарда Фукса має стати дійсно безбар'єрною та зручною, так і для усіх мешканців та гостей міста. Я хотів би поблагодарити Олександра Валерійовича Піскуна, він руководитель городської комісії по інклюзивності. Он не поленился и полностью, это все огромное расстояние, несколько километров, проехал, сделал очень много замечаний к проектировщикам и к строителям по вопросам доступности. И это же не только люди с ограниченными возможностями, это и мамочки с колясками, и велосипеды. Поэтому сейчас будет внесено ряд серьезных изменений в этом плане. Наразі на частині вулиці Едуарда Фукса у напрямку 173-го кварталу продовжують встановлювати бордюрні камені, йде підготовка до асфальтування другої дорожньої смуги, монтується зливова каналізація, ведуться роботи із підключення мешканців сусідніх будинків до нового водопроводу. Перенесені всі залізобетонні опори для тролей міського електротранспорту, з яких 80% замінили на нові. А до 12 жовтня планують завершити встановлення сучасного світлодіодного освітлення. Згодом на магістралі облаштують сучасні стоянки та встановлять нові дорожні знаки, а також вкладуть тактильну плитку та висадять дерева. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський. Ознайомилися з виконанням робіт на фінальній стадії реконструкції. Представники міської влади відвідали масштабну реконструкцію, яка суттєво покращить якість надання послуг з водопостачання та водовідведення мешканцям Кривого Рогу. Мова йде про реконструкцію каналізаційного колектору «Сонячний», де робітники підрядної організації за планом мають замінити майже 600 метрів застарілих залізобетонних труб на нові пластикові. Долучились до виїзної робочої наради наші кореспонденти. Щодня на будівельному майданчику на каналізаційному колекторі «Сонячний» працює від 5 до 7 одиниць техніки та до 25 робітників, в залежності від робіт, що виконуються. Тут на фінальному етапі знаходиться масштабна реконструкція застарілого колектору. Його проклали десятки років тому із залізобетону. З часом він суттєво зносився, і тому йому на зміну прийдуть сучасні пластикові труби. На сьогоднішній день йде стадія фінальна виконання будівельно-монтажних робіт по колектору «Сонячний». Тобто робота виконується згідно графіка календарного. Ми плануємо у грудні цього місяця всі роботи завершити. Від ТРК «Сонячна галерея» до врізки КНС-57.
з тої сторони, зі сторони Васильчево 2. Загальна довжина труб каналізаційного колектору складає 567 метрів із діаметром 900 міліметрів. По закінченню всіх робіт за допомогою цих комунікацій зможуть користуватись послугами водовідведення близько 100 тисяч містян Саксаганського району. Одним із таких проєктів, які реалізуються в 2021 році, це будівництво колектору від мікрорайону Сонячного до мікрорайону Східного, фактично 2. Важлива нитка водовідведення діаметром 900 мм. Про що це говорить? Сам діаметр говорить про те, що фактично ця система водовідведення забезпечує стабільне функціонування всієї системи. Загалом це більше 100 тисяч споживачів системи водовідведення, які щодня, щочасу, щохвилини користуються цією системою. Складність виконуваних робіт із заміни застарілих каналізаційних комунікацій на нові пояснюється наявністю ґрунтових вод, заляганням підземних комунікацій, а також суттєвою зношеністю старих залізобетонних труб. Втім, вже до кінця поточного 2021 року заплановані масштабні роботи успішно втілять в життя. Олександр Фефілатів, Олександр Махорт, Перший міський. Спалювати листя заборонено. 7 жовтня в Металургійному районі Кривого Рогу по вулиці Гурова та Василя Скопенка проводився рейд щодо попередження спалювання сухої рослинності мешканцями приватного сектору. Під час проведення даного рейду його організатори та учасники обходили будинки жителів, спілкувалися з ними, роз'яснювали, що паління листя в нашій країні заборонено та до якої шкоди призводить таке діяння. Ба більше, пропонувались альтернативні рішення щодо використання сухої рослинності, які знає Тетяна Гринберг. Об'ясняємо людям, чому не можна спалювати попале листя. Що треба компостувати? Я з вами згоден. Від двору до двору представники управління екології, дільничі та чиновники разом із квартальним нагадують мешканцям одного із приватних секторів Металургійного району щодо важливості недопущення спаленого опалого листя. Жителі вулиці Гурова та Василя Скопенка, яких вдалося застати вдома, як один кажуть, як дати раду сухій рослинності, знають та демонструють. Ну от одна із таких от з капустних ягод. Накрита була ткані, відкривається. Тут вже перероблений матеріал, тобто ветки, листя, все тут перегнило. У пана Олександра таких ям, куди чоловік скидає з городу опале листя, аж три. Бо знає, що компост – це живильне середовище для рослин. Ба більше його можна використовувати як мульчу, яка, окрім функції підкормки, буде зберігати вологу та пригнічувати ріст бур'янів біля городини. От строїмо такі от високі грядки, туди по порядку все складається. Листя, ветки, великі, крупні, мелкі ветки – все сюди. Ложиться слоями, воно все з часом перегніває, укладається, і можна просто з года от ложити сюди. Його можна використовувати в нужному направлінні, в хорошому для себе, скажімо так, в полезному направлінні. Мінімум затрат і багато пользи. Якщо листя назбиралося аж занадто багато, вивезти рослинне сміття завжди зможе автівка екоспецтрансу. Хоча для цього тутешнім мешканцям необхідна ініціатива, зізнається голова квартального комітету, аби укласти договір на отримання таких послуг. Другий варіант – це працювати з екоспецтрансом, проведіть пакетований збір мусора і проведіть його винос з допомогою пакетів, і екоспецтранс з удовольствием все забирає. Тобто це теж не проблема. Такі рейди є превентивними. Однак їх ініціатори закликають – у разі виявлення фактів спалювання рослинності звертайтесь у відповідні інстанції – до поліції, інспекції з благоустрою міськвиконкому або ж райвиконкому. Оскільки зараз саме розпал осені, наша мета попередити людей, роз'яснити людям, чому ми не спалюємо листя, чому його потрібно компостувати і яка від цього вигода. При спалюванні виділяється велика кількість канцерогенів, які можуть приводити до різних захворювань та алергічних реакцій дихальних шляхів людини. Між іншим, про адміністративну відповідальність, а значить і штрафи у разі порушень правил благоустрою, нагадують і поліцейські. За самовільне випалювання рослинності громадяни з власного гаманця можуть сплатити суму у розмірі від 3600 гривень до 6120 гривень. А посадові особи і того більше – від 15300 гривень до більш ніж 21 тисячі гривень.
передбачене стягнення у розмірі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для того, щоб не платити штрафи та не шкодити своєму здоров'ю, можу порадити мешканцям Кривого Рогу робити компостні ями або заключати договори з районними виконкомами, щоб вивозили відходи, а саме листя. Подібні рейди у місті проводять систематично. Головний їхній меседж – нагадати криворіжцям про альтернативні методи знищення городніх відходів та шкоду для здоров'я людей від спалювання листя. Рейд в металургійному районі має інформаційно-роз'яснювальний характер з метою запобігання факторів спалювання залишків сухої рослинності, опалого листя мешканцями приватного сектору, оскільки це є порушенням законодавства України та несе за собою адміністративну відповідальність. Крім того, це дуже шкідливо для навколишнього середовища та здоров'я мешканців нашого міста. Наступним місцем проведення такого профілактичного заходу стане Інгулецький район. Туди працівники міського управління екології з районними чиновниками планують завітати у вівторок, 12 жовтня. Тетяна Гринберг, Борис Торохтій, Перший міський. Знайшов брата повішеним. Трагічний інцидент стався 8 жовтня у Саксаганському районі. В одній з квартир 7-го будинку на вулиці Співдружності чоловік виявив свого рідного молодшого брата бездиханим. Як виявилось, 50-річний містянин вчинив самогубство. Про суїцид свідчив зашморг на шиї померлого. Інших слідів будь-яких насильницьких дій правоохоронці, що прибули за викликом, не виявили. Як стало відомо Першому міському із власних джерел, до цього містянин вже намагався звести рахунки з життям. Остання спроба самогубства, про яку знали родичі, була у травні цього року. Що або хто міг підштовхнути чоловіка на відчайдушний крок, ще з'ясовуватиме поліція. Не впорався з керуванням, через що потрапив на лікарняне ліжко. 8 жовтня близько півдня в Металургійному районі на проїзній частині по вулиці Криворіж-Сталі травмувався мотоцикліст. Він їхав у бік проспекту Металургів та в якийсь момент втратив кермо. Двоколісний перекинувся на бік, а його водій впав з нього. В результаті чоловіка з імовірним переламом плеча госпіталізували до тисячки. На місці пригоди, окрім медиків швидкої, в її обставинах розбирались поліцейські. Продемонстрували свої професійні вміння та навички Кривий Ріг – господар змагань серед рятувальників із різних міст Дніпропетровщини. В 5 дисциплінах вони похизувалися своєю підготовкою, вміннями та майстерністю. Всього свій клас показали близько 90 рятувальників з 9 команд, які представляли окремі пожежні частини та загони Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Павлограда, Синельникового. І хоча погода цього дня була похмурою та подекуди дощовою, учасникам вдалося продемонструвати свою вправність. Більше розкаже наш Олександр Фефілатєв. На старт! Увага! Давай, Яна! Для Яни це перший досвід участі в таких змаганнях. Вона входить до складу команди рятувальників, які представляють Павлоград. Каже, в її підрозділі ніяких відмінностей підготовці жінок від підготовки чоловіків немає. Дівчина є продовжувачкою родинної династії рятувальників. Служить людям також, як і її батьки. Я рік в цій структурі, тобто після навчання прийшла зразу на роботу. Ці змагання дуже допомагають відчути, як воно чоловікам так, тобто бігати по башні, по штурмовій драбині. Це враження неймовірне. Фізична підготовка у нас доволі таки часто проходить. Тобто ми бігаємо, також віджимання від полу. Тобто це дуже допомагає піднятися. Всього рятувальники з різних міст Дніпропетровщини змагались між собою в 5 дисциплінах. Це підйом по висувній драбині, підйом по штурмовій драбині. Увага! Долали і 100-метрівку із подоланням перешкод та розгортанням пожежних рукавів.
Від Кривого Рогу на змаганнях брали участь дві команди – 3-го та 4-го загонів. За ними уважно спостерігало керівництво. Кажуть, левова частка рятувальників не є професійними спортсменами. А тому тут головне – саме дух змагань, а не можливість здобуття якогось призового місця. База Кривого Рогу є основною базою для проведення таких змагань. Це традиція, це і наше надбання. База одна з найкращих області, тому тут проводились також і кубок всеукраїнський пожежник. Виступають у змаганнях пожежні не майстри спорту, не спортсмени, а хлопці, які працюють в пожежних підрозділах, пожежними, офіцерами, начальниками караулів. І дійсно, полігон 10-ї частини на гарному рахунку в обласного керівництва ДСНС. А тому на його базі такі змагання проводять із максимальним комфортом. Хлопці, а тепер і дівчата, мають можливість на всі 100% продемонструвати свою підготовку. Ми проводимо перший чемпіонат в контакті області з пожежно-прикладного спорту, якою приймають участь 9 команд, це 9 наших пожежно-рятувальних загонів, які представляють всю нашу область, а також два загони, які здійснюють охорону об'єктів на договірних засадах. Це ті управи, які вони виконують, чим ми можемо це щодня у виконанні завдань за призначення, гасіння пожежі, надання допомоги. Тобто це все ті управи, які розвивають нашу майстерність, яка так необхідна щодня при виконанні тих робіт, для яких ми призначені. За результатами всіх етапів визначили кращих в індивідуальному та командному заліку. Переможців нагородили пам'ятними дипломами та грамотами. Олександр Фефілатів, Олександр Махорт, Перший міський. Творчі здібності, артистизм та оригінальне виконання українських пісень. Усім цим мешканців та гостей Кривого Рогу дивували учасники гала-концерту «Ветеранська пісня 2021», який відбувся 7 жовтня у стінах Палацу культури «Північний». До концертної програми увійшли 29 номерів у виконанні солістів, хорових колективів, ансамблів та дуетів з Маріуполя, Запоріжжя, Авдіївки, Кам'янського та самого Кривого Рогу. А це 150 учасників, які стали переможцями відбіркових турів фестивалю, що проходив за ініціативою ветеранських організацій та за підтримки компанії «Метінвест». Чи вдалося їм вразити глядачів та що отримали кращі з кращих? Дивіться далі у нашому сюжеті. 7 жовтня Кривий Ріг мав за честь приймати учасників фестивалю вокального мистецтва «Ветеранська пісня 2021». Для лауреатів фестивалю це головна культурна подія року, завдяки якій люди поважного віку мають можливість розкрити свій талант, познайомитися з однодумцями та любителями пісень із різних куточків держави. До програми увійшли 29 номерів переможців двох відбіркових етапів конкурсу, які проходили у 5 містах України. Серед гостей нашого міста – колектив народної пісні «Каменські зорі» Ради ветеранів міста Маріуполь, які представили свій номер «Баяніст». Невозможно даже оценить и рассказать, насколько красивые это здесь люди. Талантливые, мы у них учимся, мы перенимаем опыт. И характерно Мариуполю, мы друг с другом делимся нашим опытом, мы не индивидуально не уединяемся. Это важно. Мы сегодня приехали одной командой, мы уже успели пообщаться, рассказать и подсказать друг другу, как это сделать лучше. Разом із маріупольськими виконавцями на гало-концерті виступили солісти, дуети, ансамблі та хорові колективи 22 ветеранських організацій Запоріжжя, Кам'янського, Авдіївки та власне Кривого Рогу. Артисти подарували глядачам незабутні враження та гарний настрій. Я хочу сказати, що мене переповнює гордість за наших талановитих ветеранів. І дуже правильно, що організували, запропонували проводити цей захід «Ветеранська пісня 2021». А ще вона проходить під тематикою української пісні. Українська пісня близька до серця і душі кожного ветерана. Ініціатива провести такий фестиваль до 15-річчя Метінвесту належить саме представникам ветеранських організацій. Керівництво радо пішло на зустріч своїм колишнім колегам та планує організувати й інші спільні заходи. Бо вже під час підготовки до цього фестивалю ветерани запропонували чимало інших цікавих ідей. Ну, ми в черговий раз убедили, що наші ветерани не дуже активні, ми їм стараємося продлити молодість, ми їм стараємося улучшити качество їх такої, ну, соціально активної житті. І в наступному році, я думаю, що ми ще щось будемо придумувати вместе з ними, реагувати на їх запроси, тому що вже в процесі цього фестивалю ми вже услышали, а давайте щось подобне проведемо і в частині спорту.
Учасники гала-концерту, лауреати фестивалю «Ветеранська пісня 2021», окрім задоволення від виступів, отримали й чимало корисних подарунків від організатора заходу – компанії «Метінвест», які надалі допомагатимуть відточувати їх вокальні здібності. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський. Золотий фонд міста. 8 жовтня у Палаці культури «Інгулець» відбувся концерт з нагоди Дня людей похилого віку. На свято запросило близько 100 учасників районної організації ветеранів, переважно заслужених працівників освітньої галузі. За вагомий внесок у свою професію та багаторічну сумлінну працю на благо міста 20 ветеранів нагородили почесними грамотами районного виконкому та подарунками. Для ветеранів на святі виступили вокальні колективи «Горлиця», «Жайворонок» та «Барвінок» з місцевого палацу культури. Аби привітати людей золотого віку, на свято також завітав голова Інгулецької райради. Бережіть себе, тому що ви золотий фонд Інгулецького району. І на вашому прикладі повинні ми виховувати нові покоління, тому що ви люди праці, ті люди, які створювали все те, чим ми зараз користуємося. Квіткові натюрморти, міські та ліричні пейзажі, портрети, сюжетні композиції та анімалістика – все це про нову виставку картин, презентовану у міському історико-краєзнавчому музеї «До дня художника». В експозиції «Мелодія натхнення» полотна презентували 25 криворізьких художників. До того ж, демонстраційний простір доповнюють дерев'яні скульптури місцевих майстрів Олександра Канібора та Віталія Колеснікова. На арт-вернісар завітала і наша знімальна група, більше у сюжеті Анни Кудрявцевої. Акомпанемент саксофону у стінах історико-краєзнавчого музею презентують нову експозицію. Уже много лет к ряду в городском историко-краеведческом музее открывается традиционная праздничная выставка, которую мы посвящаем профессиональному празднику всіх мастерів кисті, Дню художника. Свої полотна на виставці представили як професійні художники, так і молоді талановиті митці Кривого Рогу. Усього майже півсотні живописних і графічних, реалістичних і абстрактних картин. Для Віталія Безносенка, який відомий у місті не тільки як автор незвичних малюнків, створених у стилі декоративної графіки однією лише гелевою ручкою, а як актор театру Шевченка, це вже третій поспіль День художника у колі однодумців. Тут багато друзів, приятелів, однодумців, якими я познайомився саме у музеї. В минулому році теж виставлялися 4 мої роботи, це вже другий показ, і була персональна виставка, і також я приймав участь у виставці «До дня міста». Це велике щастя, коли ти можеш прийти туди, куди летить твоя душа. Художник сам собі створив митця, якщо він багато читає, дивиться, відвідує музеї, впевнений Юрій Зелений. Зізнається, ані дня не уявляє себе без пензлів та фарб і так вже 50 років поспіль. Коли дізнався, що виставка ще й музична, спеціально до неї на полотні акрилом та маслом створив свою власну мелодію. Коли я пишу такі картини, я просто створюю мелодію чувств. Это первое – чувствовать, второе – знать, третье – уметь. И когда этих три компонента гармонично сочетаются, рождается картина. Загалом в експозиції свої роботи презентували 25 криворізьких художників. З-поміж авторів є відомі імена. Заслужений художник України Леонід Давиденко, члени Національної спілки художників України Анатолій Трувкін, Віктор Мішуровський, Микола Рябаконь. Але є й дебютанти. Це Олена Посмашна та Тетяна Ярова. У музеї кажуть, до жовтневої святкової виставки готувались усе літо. Найголовніша задача цієї виставки була для художників – предоставити роботи, які написані під дуже сильним вдохновенням. І, на мій взгляд, виставка вийшла дуже цікавою, різнообразною, колоритною. Ми, працівники музею, хочемо поблагодарити наших замечательних, талантливих, вдохновенних
творцов за то, что они несут красоту и духовность в этот мир. А мы, как созерцатели, становимся чище, лучше, благороднее и красивее. Відвідати виставку, поспілкуватися з однодумцями та подивитися на витвори мистецтва може кожен бажаючий. Експозиція «Мелодія натхнення» триватиме до 10 листопада. Завітати на виставку можна щодня, окрім п'ятниці. Анна Кудрявцева, Віталій Кваша, Перший міський. Команда «На старт», «Свисток», «Заплив» 8 та 9 жовтня на базі 2-ї спортивної школи проходить першість міста сплавання. У змаганнях беруть участь близько 200 учасників зі спортивних шкіл номер 1, 2, 6, 7, 10 та клубу «Південний ГЗК». Спортсмени плавали вільним стилем – дельфіном, брасом та комплексним плаванням. У кожному блоці змагань пройшло по 40 запливів на дистанції від 50 до 400 метрів. За результатами дводенних змагань відберуть близько сотні учасників обласної першості. Як проходила боротьба за медалі, знає Маріола Куліч. На базі ДЮСШ номер 2 8 жовтня розпочалися міські змагання з плавання. Всього на першість завітали 220 учасників з 5 спортивних шкіл та клубу «Південний ГЗК». А після перерви до змагань долучилися вихованці спортивних шкіл номер 6, 7 та 10. Хлопців та дівчат розподілили за віковими категоріями від 13 до 18 років. На змаганнях плавали всіма стилями та комплексом, тому спортсмени могли обрати будь-який собі до снаги. 18-річний Артем займається плаванням 10 років. Хлопець брав участь у більш ніж десятку всеукраїнських змагань та є призером міжнародного турніру «Multination». Професійний плавець не оминув і міську першість, але результатом залишився незадоволений. Пішов на плавання із-за мами і бабушки. Це була їхня ініціатива. Поки мені подобається, поки мені плаваю. Сьогодні я плив 100 вольний стиль і 50 спін. І то виграв, але результат можна краще. Всього на змаганнях у кожному блоці було близько 40 запливів на дистанції 50, 100, 200 та 400 метрів. Ця першість плавання є традиційною для нашого міста. На ній відбирають кращих із кращих до обласної збірної. Ми проводимо чемпіонат міста, це є контрольним стартом перед чемпіонатом області, який буде проходити 21-23 октября в місті Дніпрі, в басейні «Метеор», де вже ці хлопці будуть відбиратися на чемпіонати України для того, щоб потрапити в збірну команди області. У нас дуже жорстка конкуренція. Після підбиття підсумків дводенних змагань близько 100 спортсменів, золотих, срібних та бронзових призерів нагородять грамотами за перемогу у змаганнях. Маріола Акуліч, Віталій Кваша, Перший міський. Побажаю нашим глядачам, попри будь-які негаразди, завжди триматися на плаву. На цьому випуск завершено. В студії працював Олександр Хрищенко. Дякую, що були з Першим міським.